Свято до Дня молоді та Дня Конституції у містечку Підгородні підростаюче покоління готувало своїми силами. Через брак коштів та обладнання мало не опустили руки. Звернулися до керівників району та Всеукраїнського об'єднання патріотів «УКРОП». Молодь отримала все, що було потрібно – місце, техніку та кошти. Огромне спасибо Українському об'єднанню патріотів, які увіділи нас і реально допомогли, в тому числі фінансово. Тенісний турнір, майстер-класи, концертна програма і дискотека – розваги були на різний смак та вік. І поки наймолодші бавилися із аніматорами, старше покоління мало змогу просто відпочити на свіжому повітрі. Дітлахи кажуть, нудно не було. Тут проводять розвлечення для дітей, для взрослих. Не скучно тут. Студенти ж наголошують, головне – відзначати такі дати цивілізовано, якщо ми вже не думали йти до Європи. Я вважаю, що в нормальних странах, цивілізованих, якщо ми стремимося в Європу, то має бути і День Конституції, і День молодіжі. Але треба справлятися дні, так сказати, цивілізовано. Вони дякують за підтримку всім, хто допоміг організувати свято, адже ось так зібратися разом і відпочити вдається далеко не завжди. Хорошо, що є такі в нашій країні люди, які допомагають, організовують такі праздники. Депутат Дніпропетровської районної ради Сергій Іванцов каже, виділені ресурси – звичайна підтримка ініціативи волонтерів. Сложившаяся тяжка ситуація не дає просто можливості, видимо, нам багато уділяти часу дітям і підросткам. Тому ми привітаємо ініціативу волонтерську, яка происходит от жителей Подгороднего, которые хотят, чтобы их просто поддержали. Вот мы просто поддерживаем их в этом и даем некоторые дополнительные маленькие ресурсы. Анастасия Фесюра, Тарас Иванов, новини 9 каналу.